Пан Сергій питає, підскажіть, як краще обрати фінішне покриття внутрішнього оздоблення для цементно-вапняної чорнової штукатурки стін цегляного будинку. Сергію, коли ви починаєте будувати будинок, вам бажано все ж таки спиратися на якісь принципи. Я казав, що якщо ми беремо з вами сучасний будинок, і вам починають розповідати, що в сучасному будинку неможливо жити без примусової вентиляції, я кажу так, неможливо. Але я потім задаю питання, нахріна ви таке будували? Ну, нахріна, ну, блін, ну, вибачте, ну, можна ж було збудувати будинок, в котрому можна жити без примусової вентиляції. Да, це інші принципи підходу. Да, ми по-іншому підбираємо матеріали. Тому у вас, Сергію, от у мене питання, а ви по яким принципам будинок будуєте? Ви будуєте а-ля сучасний з примусовою вентиляцією? Чи ви будуєте інерційний будинок? Гігроскопічний будинок, який використовує при створенні мікроклімата властивості матеріалів. Гігроскопічність матеріалів, так скажемо. Який будинок ви будуєте? Якщо у вас в будинку буде примусова вентиляція, да робіть, що хочете. Ну, що хочете. Хочете, плівку поклейте, там, вініл під фарбування. От як у мене, бачите, тут стіни, вініл під фарбування. Бо це квартира, залізобетонний будинок. Яка тут хіра різниця, що мені на фініші буде? Нема. Тому що бетон не регулює вологу. Нема значення. Все. А в будинку, наприклад, де я живу, у мене силіконова фарба, вона паропроникне. І штукатурка у мене цементна вапняна з додаванням перліту. Тому що перліт гігроскопичний. Він краще втримує вологу зайву, якщо вона є. Зменшує інерційність будинку, бо у мене інерційність трошки більше, ніж потрібно. От, трошки більше. Зменшує інерційність. Тому і виходить так, що якщо ви будуєте будинок з природньою вентиляцією, і ви хочете, щоб стіни все ж таки брали зайву вологу в себе, а потім її поступово віддавали, дивіться в сторону фінішних матеріалів, котрі парапроникні, гігроскопичні. Якщо це фарбування, це на першому місці, це, хотів би сказати, силікатна, але не скажу. Силікатна фарба, вона класна парапроникна, але вона дуже маркає. Тобто це, якщо сучасна фарба, латексна, дуже гарна парапроникність, силіконова фарба, потім всякі суміші там латексно-силіконової, силікат-силіконової, силікат-латексної фарби, фарби глиняної фарби, теж дуже гарна гігроскопічність і парапроникність. От, але ціна теж також краще. От, шпалєри. Серед шпалєр це, наприклад, паперові шпалєри або тканіві шпалєри. Тобто вони парапроникні і нормально регулюють мікроклімат. От. Якщо у вас природня штучна вентиляція в будинку буде, то хочете. Хоч поліетилен клейте. Тому що мікроклімат буде регулюватися автоматикою. У вас будинок буде енергозалежний. Тому, коли я дивлюся десятки тисяч переглядів відео людини, котра будує енергозалежні будинки, ну що я можу вам сказати, друзі? Ну, значить, вам це подобається краще, більше. Тому що у моїх відео перегляді там тисяча, не більше. От, за тиждень я маю на увазі. Тому, коли ви будуєте будинок, в першу чергу, на які принципи ви спираєтесь? При будівництві. А побудувати можна гарний будинок і так, і так. Я маю на увазі з гарним мікрокліматом.